Вітаю, колеги та глядачі. Це проєкт «Ну що там у вас?». Я Олександр Іващенко, і сьогодні говоримо про релокацію бізнесу. Тобто про переселенців, які перевезли свої підприємства на Черкащину, з місць, де ведуться активні бойові дії. Від початку Великої війни в нашу область приїхало вже 38 різних бізнесів, 13 у стадії розгортання. Ці підприємства працюють у таких галузях, як машинобудування, деревообробна, виробництво виробів з металів, оптова торгівля, сільське господарство, фармація та інші. Колеги, а як у вас? Олександре, з початку повномасштабного вторгнення у Хмельницьку громаду з різних регіонів релокували понад 30 підприємств. У міській раді зауважують, всіляко сприяють їх адаптації на новому місці. Допомагають із логістикою, перевезенням обладнання, пошуком приміщень. Щодо напрямків роботи, то це і підприємства, які виготовляють труби, працюють на оборонну промисловість. У Хмельницькому розвинений швейний бізнес, тож переїхало і кілька підприємств саме цієї галузі. І процес релокації триває. Крім того, продовжили роботу на новому місці і чимало дрібних підприємців. Так, у Сєвєродонецьку Валерій Воротінцев мав мережу із 5 кав'ярень. Лише частину обладнання з них вдалося врятувати та перевезти у Хмельницький, де й відкрили нову кав'ярню. Наразі у ній працюють і вимушені переселенці, і хмельничани. Власник став учасником програми «Є робота», тож тепер чекає на надходження грантових коштів для розширення власної справи. Ми також провели опитування серед читачів нашого телеграм-каналу, запитавши, чи підтримують вони підприємців, які перемістились на Черкащину. Маємо такі результати. Четверта частина користується товарами та послугами релокованих підприємств. Ні, відповіли 16%. Решта ж проголосувала за те, що не чули про релоковані підприємства. Ось такі справи. А як у вас? Так, ми теж провели відповідне опитування у себе на Фейсбук-сторінці. Ми також запитали у хмельничан, чи користуєтесь ви товарами, послугами релокованих підприємств і отримали такі результати. Так, відповіли 13% опитаних, ні, 27% опитаних і ні, не чув про такі 60% опитаних. Тому, мабуть, все ж мало інформації про релоковані підприємства, в тому числі через безпекову складову у інформаційному просторі. Тому, швидше за все, і такі результати. Дякую за розмову. Це був проєкт «Ну що там у вас?». Говорили з колегами з Хмельницького. Побачимось.